міністр фінансів України також вважає, що Генеральна прокуратура України навмисно його дискредитує. Про це він заявив на сьогоднішній прес-конференції, коментуючи відкрите кримінальне провадження за фактом сприяння злочинній організації президента Віктора Януковича. Як відомо раніше, керівником центру під час правління Януковича був нинішній міністр фінансів Данилюк, який до того працював позаштатним радником президента-втікача. Зауважимо, що в рамках цього провадження ГПУ перевіряє версію причетності посадових осіб до координаційного центру з провадження економічних реформ до злочинної діяльності. Також є таке повідомлення, тепер вже не стосується Генпрокуратури, а поліції. До речі, сьогодні ті, хто шанує свято міліції, ветерани органів, сьогодні вони святкують своє професійне свято, так по старинці. Тож усім міліціонерам чесним, що відпрацювали і чесно живуть у цій країні, наші так само вітання із своїм святом, що вони його вважають своїм. Так от, у поліції з'ясовують інформацію про те, що лідер соціал-демократичної партії Сергій Каплін увірвався до будівлі Міністерства юстиції України. Він та приблизно 30 людей сьогодні прийшли до Мін'юсту з вимогою розблокувати роботи соцпартії та увірватися всередину будівлі до приймальні міністра юстиції Павла Петренка. Наразі за повідомленнями Капліна, кількох людей затримали правоохоронці. Сьогодні також така одна з топ-тем – це опублікований лист екс-президента Грузії Саакашвілі до президента Петра Порошенка. Відповідну цифрову копію листа розмістив у Фейсбук секретар президента Святослав Цеголко. Прес-секретар, звичайно ж, президента. Саакашвілі звинуватив голову держави в небажанні проводити реформи, зажадав піти у відставку. Він наголосив на тому, щоб уникнути дестабілізації ситуації в Україні. На його думку, в країні політична криза, яка поставила Україну на межу драматичних подій. Пізніше низка експертів висловилася про цей лист, що це фейк. Цікава ситуація щодо цих експертів. Ми от запитаємо у політичного експерта Петра Олещука. Він з нами на зв'язку, як він вважає. Пане Петро, доброго вам вечора. Здравствуйте. Доброго вечора. Ось ця бурхлива, скажімо так, історія вже схожа у дечому на Санто-Барбару з певними там взаєминами між екс-президентом Грузії і теперішнім президентом Петром Порошенком, коли його він увів до української політики, призначив на Одещині своєю людиною, надав громадянство, потім забрав, потім прориви, потім майдани, потім «Спіймай мене на даху», ось такий був квест, і тривають ситуація, в принципі, там своєрідна не вгасає, і от тепер ми маємо лист, що прес-секретар Цеголко опублікував, і низка експертів називають його фейковим. На ваш погляд, от все ж таки, от цей лист Саакашвілі до президента Порошенка, він має місце бути, ну, як у черговій серії цієї мильної опери? Ну, мені важко це коментувати, тому що я все ж таки не є фахівцем, який може оцінювати, як то кажуть, вірогідність тих або інших документів. От, тут багато залежить від різних обставин, але, в принципі, я не виключаю, що подібний документ він є цілком автентичний. Що це от безпосередньо дає? Це, якщо припустимо, що це автентичними, експерти там помиляються, от безпосередньо ось це листування, це спроби Михайла Саакашвілі все ж таки дійти у законну площину української політики. Є в нього шанси на те, щоб, ну там не Майдан зорганізувати, але принаймні стати впливовою і сильною, без проблем із українським законодавством, політичною фігурою? Ну, він вже є достатньо впливовою фігурою, але проблеми з українським законодавством, вони безперечно пов'язані в першу чергу із тим, що він сформувався як опозиційна на даний момент до президента Порошенка фігури. І не викликає особливих сумнівів, що ці проблеми з законодавством зникнуть, як тільки зникнуть конфліктні моменти у відносинах між Саакашвілі та Порошенка. А що можливо звичайному пересічному
не знаю, там, реципієнту інформації, котрої безліч у цьому процесі взаємин між Саакашвілі і Порошенко, не видно, у чому є конкретний зараз інтерес і Порошенка, котрий все ж таки не застосував до кінця силу і не запустив, скажімо так, оцю машину правопорядку, щоб врешті-решт Саакашвілі сидів, якщо він винен. І відповідним чином щодо Саакашвілі по відношенню до Порошенка, що от якщо він написав того листа, то він все ж таки планує з ним сідати за стіл перемовин, а не просто брати і скидати, як він каже, злочинну владу. Що приховане, що на чому б ви зосередили свою увагу, і що можливо буде ключиком до, ну, якщо так алегорично говоримо про серіал наступної серії? Я думаю, що це пов'язано в першу чергу з тим, що Порошенко не просто зацікавлений у тому, щоб, наприклад, усунути з політики Саакашвілі, а в тому, аби дискредитувати саму ідею опозиційного руху в Україні, тому що зрозуміло, що є певні достатньо серйозні проблеми в українській владі. Це і корупційні скандали, і скандали, пов'язані із діяльністю президента. Тобто проблем багато. І зрозуміло, що опозиційний рух, навіть якщо зараз, наприклад, він піде на старт, то знову причини для нього є. Думав, співчувати задачі технологів, які працюють з президентом в цій ситуації, не просто, наприклад, дискредитувати того або іншого політика Саакашвілі, а дискредитувати саму ідею, скажімо так, опозиційного такого революційного руху проти влади, що дивіться, хто очолює ці всі рухи, які задачі вони переслідують і так далі. От, при тому Саакашвілі, він, в принципі, я думаю, після його затримання зрозумів, наскільки хитким є його ще, що воно може бути змінене в будь-який момент. От, і цим безпосередньо, я думаю, обумовлені ті дії, про які ви говорили. Зрозуміло. Петро Олещук, політичний експерт, був з нами на живому зв'язку. Дякуємо, пане Петро, за те, що долучилися до нашого ефіру.